скандальний завод Федерації футболу України з виготовлення штучного покриття, про який не хочуть розповідати функціонери Української асоціації футболу. Без коментарів. На якому заробили мільйони доларів, як під час його купівлі, так і після так званого запуску. За те деньги, которые слупила с этого Федерация футбола и лично глава финансового комитета, бюджетного комитета Верховной Рады господин Павелко, мы могли получить площадок в 2,5-3 раза больше, это точно. Правоохоронці намагаються розслідувати, як освоїли більше мільярда з бюджету. Але правда може виявитись ще більш шокуючою, ніж формулювання в кримінальних справах. Там були якісь привезені рулони трави, але ніхто не бачив, як виходить ця трава з-під верстата. Взагалі була версія, що там не робилась ніяка трава. І, можливо, навіть рулони готові привозили, а от завод стояв як прикриття. Сьогодні уперше викриття схеми, за якою Федерація футболу під керівництвом Андрія Павелка злила за ангар для заводу суму еквівалентну 40 спортивним майданчикам. Відповідь на питання, куди подівся псевдозавод ФФУ Production після візиту на нього тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Воно як туди уїхало, так і кануло в літо. Тобто ніхто більше завод не наблюдав. А також докази, що можуть підтвердити теорію про те, що насправді ніякого виробництва не було. Приїхали, подивилися, що там фактично одна невеличка лінія. По факту трава там, штучна трава завозиться там за кордону. 2020 рік. Народні депутати, що входять до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з розслідування можливих фактів порушення законодавства та зловживання службовим становищем президентом Федерації футболу України, відвідують завод ФФУ Production під Києвом. Говорили деякі питання, які були у членів комісії. Я думаю, що вони отримали відповіді, які вони очікували отримати. Надалі будемо далі також співпрацювати з комісією, відповідати на їхні запити і намагатися все-таки розвіяти той міф, що ми не існуюче підприємство. Та попри спроби переконати громадськість в тому, що завод реальний, а не псевдо, у Федерації футболу нічого не вийшло. І експерти, і народні депутати, що входили до тимчасової слідчої комісії, говорять про те, що лінії з виробництва покриття – лишь бутафорія. Скоріше всього, це були завозимі поля із-за границі, які просто тут продавали по завідомо завищеним цінам. Там не робилась ніяка трава, рулони готові привозили, а от завод стояв як прикриття. По факту штучна трава завозиться там за кордону. Будівництво, це було видно по Києву, воно крадіжка цих коштів, завищені ціни, це було очевидно. Якщо такого висновку дійшли члени ТСК, то у правоохоронців точно є ці матеріали. В розпорядженні ж редакції є фінансова документація, яка може підтвердити цю тезу. Починаючи з липня 2017 року по жовтень 2018 року, ТОВ ФФУ Production активно оплачує за логістичні послуги доставки товарів з Німеччини Кемпен та Бельгії Ауденарде до села Мартусівка в Київській області, де стояв завод ФФУ Production. Вартість тільки логістики – понад 3 мільйони 800 тисяч гривень. Це більше 50 вантажів, які були доставлені з-за кордону на завод Павелка. Лише за логістичні послуги можна було б збудувати як мінімум 3 футбольних майданчики. Чи могли впродовж цілого року, який передував неймовірним прибуткам ФФУ Production, завозити готове покриття для футбольних полів? Відповідь очевидна. Але в цьому ще має розібратися слідство. Вести готове покриття з ЄС було вигідніше, ніж купувати у заводу ФФУ Production, бо ціни заводу були значно вищі. Завод в Україні каже, я вам продам траву по 10 доларів за квадрат, хоча світова ціна 8 доларів. Але 10 доларів на квадрат, зрештою, не фігурує в закупівельних цінах. Закупівельні ціни, зрештою, це ми вже бачили офіційно і в Прозоро, була вищою, ніж імпортна трава, там ледь не в 2 рази.
Тобто, нічого не виробляючи, а просто привізши з-за кордону готову кучеряву траву, можна було гарно заробити. І схоже, що Федерація Павелка це робила. За даними Юконтрол, з 2017 по 2019 роки ТОВ «Спорттехнологія», засновником якої є ТОВ «ФФУ Продакшн», везла до України килими та інші текстильні покриття для підлоги, тафтингові готові або не готові, на суму близько 1 мільйона доларів. Це 100 тисяч квадратних метрів, якщо рахувати по 10 доларів за квадрат. І цього вистачило на 108 стандартних футбольних майданчиків, третина від кількості побудованих майданчиків по всій країні. Підтверджує подібну тезу іще один факт. У 2021 році завод з виробництва штучної трави купує штучну траву у своєї ж фірми, який раніше замовляв будівництво майданчиків. ФФУ Продакшн у 2021 році продав 4431 квадратний метр трави на суму 2 мільйони 324 тисячі гривень. Впродовж року 3492 квадратних метри штучного покриття за 1 мільйон 638 тисяч гривень було куплено в ТОВ «Спорттехнологія», засновником якого є, нагадаємо, сама ФФУ Продакшн. Навіщо заводу з виробництва штучного покриття купувати штучне покриття – питання з зірочкою, яке ми хотіли поставити народному депутату Максиму Єфімову. Но его внезапно собрали и переместили в Краматорск с подачи, опять же, народного депутата Ефимова, который возглавлял местную федерацию футбола, где якобы он должен был в спокойных условиях на более дешевой электроэнергии, на более дешевой рабочей силе. Ну так это было оправдано. Ситуация, то есть удешевить продукцию и продолжать снабжать Украину вот этим вот всяким счастьем. Після того, як завод відвідали народні депутати, його поспіхом перевезли до Краматорська, де ним займаються менеджери нардепа Максима Єфімова. Вас турбує Олександр Крижанівський, журналіст 1+1. Стосовно Федерації футболу в Донецькій області і того, що туди переїхав завод ФФУ Продакшн. Ми впродовж тижня намагалися зустрітися з паном Єфімовим, щоб розпитати всі деталі. Їздили на призначені ним же зустрічі до Верховної Ради, але ні зустрічі, ні розмови по питанням відбутися не судилося. На жаль, в домовлений час Максим Єфімов просто перестав брати слухавку. Розповідаємо вам і просимо прокоментувати всіх причетних. Бо мовчить не лише Максим Єфімов, а й генсекретар Української асоціації футболу Юрій Запісоцький, якого вдалося зловити після судового засідання по ще одному корупційному скандалу асоціації футболу. Скажіть, будь ласка, де зараз знаходиться завод і що він робить? Колеги, його перевезли? Без коментарів. Здавалося б, що після того, як потік бюджетних грошей зник, він має перестати генерувати доходи. В розпорядженні редакції є документи, що свідчать про протилежне. Футбольні функціонери продовжують заробляти на заводі, купленому за гроші Федерації футболу, тобто громадські гроші. Краматорськ – тимчасовий обласний центр Донецької області. Зараз місто знаходиться фактично на передовій та регулярно обстрілюється російськими військами. Старокраматорський машинобудівний завод. Офіційної інформації в мережі немає, але судячи з наявних у нас документів, саме тут, на лінії фронту, судячи з документів, зараз знаходиться так званий завод «Павелка». З квітня 2020 року ФФУ «Продакшн» сплачує перший транш ТОВ «Фурлендер Вінд Технолоджі» за оренду приміщення, який стає регулярним. Згодом до нього додаються платежі на Старокраматорський машинобудівний завод. Обидва підприємства, за інформацією «Юконтрол», мають зв'язок з групою компаній народного депутата Максима Єфімова. Період з квітня 2020 по жовтень 2021 року ФФУ Продакшн щомісячно сплачує ТОВ «Фурлендер Вінд Технолоджі» Максима Єфімова 120 тисяч гривень. Загалом сплативши 2 мільйони 244 тисячі гривень. Ще 200 тисяч в липні-жовтні було сплачено ПАД «Старокраматорський машинобудівний завод».
Ще один збіг 28 липня 2021 року. Саме тоді, коли почалися виплати за оренду приміщення на Старокраматорський машинобудівний завод, директором ФФУ «Продакшн» став Бондар Юрій Григорович. Повний тезка директора депутатського заводу, який очолив завод за місяць до перевезення виробництва Асоціації футболу України до Краматорська. Де зараз знаходиться завод? Чи вивезли його з лінії фронту після того, як заробили на зберіганні майже 90 тисяч доларів? Достовірно невідомо. ФФУ «Продакшн» під час війни щомісячно сплачувало ТОВ «Фурлендер Вінд Технологі» 1000 гривень. Ця компанія в травні перереєструвалася в місті Перечин на Закарпатті. Але чи вивезли туди завод «Павелка», чи лишили в Краматорську, ймовірно, дізнаємось після війни. Судячи з фінансової діяльності підприємства, завод за 150 мільйонів гривень просто вивезли в Краматорськ, щоб припадати пилом. Про що й говорили експерти. Якщо такий класний, хороший завод, чому він зупинився в 2019 році? Він реально зупинився в 2019 році, а в 2020 році цей завод перевезли в місто Краматорськ до велетенського друга, побратима Андрія Павелка в один з ангарів Максима Єфімова, який вважається королем Краматорська. І цей завод там, я маю інформацію, припадає пилом досі і припадав від 2020 року. Він не працював в 2019-му, він не працював в 2020 році, коли його перевезли в Краматорськ, він не працює і досі. Ну, зараз то взагалі. Та схоже, щоб добро не пропадало, у 2021 році на ньому вирішили підзаробити. Лінію з виробництва гумової крихти вартістю в 1 мільйон доларів почали здавати в оренду. Самі ж собі. ТОВ «СКМЗ-сервіс» з групи все того ж Єфімова під керівництвом все того ж Юрія Бондара, що очолює Краматорський завод, та ФФУ «Продакшн», створене на початку 2021 року, бере в оренду американську лінію з переробки шин «Eco Green Equipment». Загалом у 2021 році за оренду було сплачено 400 тисяч гривень. І наостанок про оренду. Якщо рік оренди приміщення в Краматорську обійшовся в 90 тисяч доларів, то тримання його під Києвом коштувало ще більше, значно дорожче. Для початку нагадаємо, як виглядало приміщення заводу «Павелка» під Києвом. Лише за оренду цього приміщення під Києвом з вересня 2017 по квітень 2020, де стояли виробничі лінії, було сплачено понад 51 мільйон гривень, майже 2 мільйони доларів. В селі Мартусівка Бориспільського району, дуже близько до аеропорту, я був навіть поруч з цими ангарами, цей ангар був в оренду, зданий, половина навіть ангара велетенського. І в цей ангар було завезено просто обладнання. І все. Ну, тобто, ніякого будівництва заводу не було, ніякого заводу не було. Це просто називалося пафосним словом «завод». Це просто стояли там агрегати. Цих грошей, сплачених на рахунки ТОВ «БФ Склад», вистачило б на траву для понад 200 футбольних майданчиків. Навіть якщо рахувати дорого – по 10 євро за квадратний метр. Ці гроші – це кошти з прибутків ФФУ «Продакшн», через яку прогнали бюджетні мільйони. І, як бачимо, отримали неймовірно високу маржу. По суті, укравши кошти у кожного українця, бо в бюджет гроші потрапляють із наших гаманців.